Вітаю! Сьогодні у нас на огляд невеличка підбірка книг з макулатури, які ви можете придбати, замовити або щось про них розказати в коментарі. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в коментарі також або зв'язуйтесь за контактами в описі каналу. Отже, перше це у нас поезія Єсенін. «Плеск голубого лівня», «Молода гвардія», 78-й рік. Ну, така гарна обкладинка, приємна на дотик. «Шкільна бібліотека», грубі такі сторінки з білого паперу. Є кольорові вставки. Ну, таке цікаве видання. Ілюстрації описані. Так. Ділективні устарівші слова і вираження. Зміст. Так, наклад 200 тисяч примірників, ціна 1 рубль, анотація, друге видання. Так, далі Гоголь, «Мертві душі», подарована книжка, «Мама, папа, Алік», 77-го року. Поема, видавництво «Московське», 75-й рік. Так, а яке видавництво? Ілюстрації ми не бачимо. Так. Приложення, повість у капітані Копейкіні. Книга випущена іздательством «Недра». По тексту опублікованим іздательством «Художественна література» 72-го року. 200 тисяч примірників, 77 копійок. Ось така книжечка. Далі Лермонтов. Дві абсолютно однакові книжки. Правда, тут пожовк напис, а тут ні. Книжечки Лермонтова. Стихотворення поеми «Маскарад». Москва, 75-й рік. Теж не пише, яке видавництво. Ілюстрацій нема. Зміст. Вірші. Поеми. І маскарад. Так, анотація. Наклад 150 тисяч, ціна 56 копійок. Видавництво «Економіка». Такі видання. Михаил Шолохов, «Донські розкази». Бібліотека юношества. Москва, художня література, 80-й рік. Ось які тут розкази в змісті, перелік, анотація, 302 сторінки, 80-й рік. Так, наклад 500 000 примірників, ціна 65 копійок. М'яка обкладинка, що не дуже часто в радянські часи видавалось, зазвичай все в твердій. Чехов, повісті, розкази. Київ, видавництво художньої літератури «Дніпро», 85-й рік. Друкується по виданню «Повному собранню сочинення і пісень» в 30 томах, «Москва, наука», 74-го по 83-й рік. Ось тут анотація, що сюди війшло. 400 сторінок, рисунок на обложці, а так малюнків немає. Ось зміст. Наклад 300 тисяч примірників, ціна 1 рубль 60 копійок. І остання на сьогодні книжечка. «Казанцев, льди возвращаються». Не чув я такого автора. «Москва, молода гвардія», 81-й рік. Научно-фантастичний роман в трьох книгах. А чи всі вони входять в цей примірничок? Зараз спробуємо розібратись. Перероблений та доповнений видання.
Так, книга первая. Да, напевно, тут всі три є. А ось, книга первая, книга вторая, книга третья. И еще есть пунктир воспоминаний, додаткова повесть, взрыв, тоже якась повесть. Ось так, научно-фантастичний роман. Роман попередження, показуючи, куди можуть завести попитки возвращення к холодній війні. Прогресивні сили во главі СССР борються проти стремління западних монополістів розв'язати ядерну війну хоча б в ограничених масштабах, а на ділі готових уродувати з допомогою достіжної техніки не тільки природу Землі, але навіть Сонце, провоцирує повторення нового ледникового періоду. Крім роману, в книгу увійшов розказ «Взрив», а також автобіографічна повість «Пунктир воспоминань». 150 тисяч примірників, 2.30. Ну, таке. Сюжет, звісно. Ось такі книги. Когось щось зацікавило, пишіть. В когось щось подібне було. Чи він читав, має якийсь відгук стосовно цих книг. Також чекаю вас в коментарях. Буду вдячний всім за підписку на канал. Бувайте!